Насолодитися смаком справжньої дикої води Закарпаття та ще й на місці витоку з джерела відтепер можна цілодобово у бюветі. Його облаштували прямо на виробництві «Крайна» у селі Нижнє Солотвино на Ужгородщині. Тут ви можете попити водички, якщо ви десь гуляєте, там відпочиваєте поряд, або просто прийшли, у вас замучила спрага. А тут у нас є такий вендинг-апарат, в якому безпосередньо ви можете набрати дику воду прямо з джерела за символічну ціну 2 гривні за літр. Також ви можете придбати у нас при потребі бутлі. Унікальність бювету в тому, що вода надходить сюди прямо зі скважини. З глибини майже сотні метрів проходить крізь шари вулканічних порід і виходить на поверхню під власним тиском. Таке екологічне видобування і забезпечує збереження усіх її корисних властивостей. Дика вода, wild water. Чому? Тому що вона є незайманою, вона є народженою природою, і ми, коли добуваємо воду, на розділ від всіх інших виробників, не виснажуємо природні ресурси. Ми забираємо рівно стільки, скільки джерело здатне віддати. Унікальність нашої води полягає в тому, що ми ніяким чином її не обробляємо, тому що в складі води є такий компонент, як метакремнієва киселина. Це є природний антисептик, який тримає всі мікро- і макроорганізми води в стабільному складі дуже довго, якщо немає попадання прямих сонячних променів або вона не замерзла. Також в нашій воді це низький рівень мінералізації, низький рівень солей. Вода завдяки такому складу корисна для здоров'я, довго зберігається, не втрачаючи властивостей, на відміну від відкритих необлаштованих джерел, де можуть бути різні домішки, про які люди і не здогадуються, бо не перевіряють. Проблема полягає в тому, що ті джерела, що там Сімер, в Ужгороді є багато джерел з срібною водою і решта-решта, по Україні їх там сотні, то вони ніким не аудуються. Тобто споживач, який набирає воду, він просто десь чув, а можливо колись давно робив аналізи, що ця вода відповідає певним критеріям. Але для того, щоб бути в безпеці, то потрібно ці аналізи робити систематично. Тут вода 100% безпечна, каже Василь Ябрик, адже її якість фахівці лабораторії контролюють щодня. Цей продукт є безпечним в першу чергу, тому що на розділ від такої моделі, ті джерела, в яких люди вже мають звичку набирати, вони є небезпечні. Тому що зазвичай там навіть є поверхнева вода, яка не є підземною, і ми не знаємо, хто там на поверхні щось туди кинув або ні. Це перша історія, це про безпеку, а друга ціль, що ми переслідували, це дати зручні умови. А умови, направду, зручні. Сучасний бювет, хороша дорога, стоянка та гарна локація з гірськими краєвидами та свіжим повітрям. Ще й у доступі 24/7. Чим не привід завітати, гарно і з користю провести час.